з нагоди 209-річчя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка, поема «Катерина». Кохайте чорнобриві та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Москаль любе жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама ще нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яно співаючи, коли знає за що. Люди серце не побачать, а скажуть ледаще, кохайте чорнобриві та не з москалями. Бо москалі чужі люди знущаються вами. Не слухала Катерина ні батька, ні ненька, ні неньки. Полюбила москалика, як знала серденька. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там занепастила. Кличе мати вечеряти, а донька й не чує. Де жартує з москаликом, там і заночує. Не дві ночі карі очі любо цілувала, поки славно все село недобре стало. Прийшли вісті недобрі, в погод затрубили, пішов москаль в Туреччину. Катрусю накрили. Не щулася та й байдуже, що коса покрита, за милого як співати, любо й потежити. Обіцявся чорнобривий, коли не загине, обіцявся вернутися, тоді Катерина буде собі московкою, забудеться гори. А поки що, нехай люди, що хотять, говорять. Не журиться Катерина, сльозоньки втирає, бо дівчата на вулиці без неї співають. Не журиться Катерина, вмиється сльозою, візьме відна опівночі, піде за водою, щоб вороги не бачили. Прийде до криниці, стане собі під калиною, заспіває гриця. Віспівує, вимовляє, аж калина плаче. Вернулася, та й радесенька, що ніхто не бачив. Не журиться Катерина, і гадки немає. В новенькій хустиночці вікно виглядає. Виглядає Катерина, минуло півроку. Занудило коло серця, закололо в боку. Не здужає Катерина, ледве-ледве дише, вичуняла, та й в запічку дитину колиш. А жіночки лихо дзвонять, матері глазують. Тебе дочка чорнобрива та ще й не єдина, а муштрує у запічку московського сина. Чорнобрового придбала, мабуть, сама вчила. Бодай же вас цикатухи та й злидні побили, як та матір, що вам насміх сина породила. Катерина, серце моє, лишенько з тобою. Де в світі подинешся з малим сиротою? Хто спитає, привітає, без милого в світі. Батько і мати чужі люди, тяжко з ними жити. Вичуняла Катерина, оцю на квартирку, погляне на вулицю, калише дитинку, погляне, нема-нема, чи той ж уже і не буде. Пішла в садок поплакати, та дивляться люди, зайде сонечко, Катерина по садочку ходить, на рученьках носить сина, очіці поводить. Отут з муштри виглядала, отут розмовляла, а там, сину, сину, та й не досказала. Зеленюють по садочку черешні та вишні, як і вперше виходила Катерина, вийшла, вийшла, та вже не співає, як раніше співала, як москаля молодого. Вишник дожидало, не співає, чорноброва кляне свою долю. А тим часом вороженьки чинять свою волю, кують речення добре, і що ж мають робити? Якби милий чорнобривий умів би спинити, і так далеко чорнобривий не чує, не бачить, як вороги сміються її, як Катруся плаче. Може вбити чорнобривий на синім Дунаї, а може в московщині другую кохає? Ні, чорнявий не вбит, він живий, здоровий. А де ж знайде такі очі, такі чорні, такі карі, такі чорні брови? Нас краю світа, по тому боці моря, нема ніде Катерини, та здалась на гори. Вміла мати брови дати, карі оченята, та не вміла на цім світі щастя долі дати. Аби з долі біла личка, як квітка на полі. Пече сонце, гойда вітер, рве всякий поволі. Умивай же біле личко дрібними сльозами, бо вернулись москалики іншими шляхами. Сидить батько кінець столу, на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коло його стара мати сидить на ослоні, сльозами ледве-ледве вимовляє доні, що весілля доні моя. А де ж твоя пара, де світилки з друженьками, старости і бояри? В московщині доня моя, іди ж їх шукати, та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час, годиненька, що ти народилась, якби знала, до схід сонця була б утопила. Досталась тоді б ти гадині, тепер москалеві. Доню моя, цвіте мій рожевий, як ягодку. Я пташечку кохала, ростила на лишенько. Доню моя, що ж ти наробила, віддячила? Іди ж у Москві, шукай свікрухи, не слухала моїх речей. То її послухай. Іди, доню моя, найди її, найди, привітайся, будь щаслива в чужих людях. До нас не вертайся. Не вертайся, дитя моє, з далекого краю. А хто ж мою головоньку без тебе сховає? Хто заплаче на могилі, як рідна дитина? Хто посадить на могилі червону калину? Хто без тебе вічну душу поминати буде? Доню моя, доню, дитя моє, любе, іди від нас. Ледве-ледве поблагословила Бог з тобою, так як мертва на діл повалилась. Обізвався старий батько, чого ждеш не Бога? Заридала Катерина, та Бог йому в ноги. Прости мені, мій батечку, що я наробила? Прости мені, мій голуби та соколу, мій милий. Нехай тебе Бог прощає, та добрі люди.
молюсь Богу, та йди собі, мені легше буде. Ледве встала, поклонилась, вийшла мовчки з хати, осталися сиротами старі, батько і мати. Пішла у садок зелений, Богу помолилася, взяла землі під вишнею, на хрест почепила, промовила, не вернуся. У далекім краю, в чужу землю, чужі люди мене заховають, а своїй крихітка наді мною ляже. А про долю мою гору чужим людям скаже. Не розказуй, голубенька, де б не заховали, щоб грішною на цім світі люди не займали. Ти не скажеш, о, хто скаже, хто я, його мати Божень. Лихо моє, де мені сховатись? Заховайся, дитя моє, сама під водою, а ти гріх мій спокутуєш в людях сиротою, безбаченком. Пішла селом, плаче Катерина, на голові хустиночка, на руках дитина. Села вийшла, серце мліє, назад подивилась, закивала головою, та й заголосила. Як то поле стало в полі прибитій дорозі, як роса та доски сонця покапали сльози, за сльозами за гіркими, і світа не бачить, тільки сина пригортає, цілує та плаче, а воно, як янгелятка, нічого не знає, маленькими ручицями пазухи шукає. Сіло сонце за тополі, небо червоніє, утерлася, повернулась, пішла, тільки мріє. В селі довго говорили, дечо багато, та не ж чули в житті речей ні батько, ні мати. От таке-то на цім світі роблять людям люди, того в'яжуть, того ріжуть, а той сам себе губить. А навіщо? Святий знає, світ бачиться широкий, та нема дось прихилити в світі одиноким. Тому доля запродала от краю до краю, а другому оставила те, де заховають. Де ж ті люди, де ж ті добрі, що серце збиралось ними жити, їх любити, пропали, пропали. Є на світі доля, а хто її має, є на світі воля, а хто її знає. Є люди на світі срібром, золотом сяють, здається, панують, а долі не знають. Ні долі, ні волі з нудьгою та горем жупан надівають, а плакати сором. Візьміть сміт, срібло, золото, та будьте багаті, а я візьму сльози лихо виливати. Затоплю недолю дрібними сльозами, затопчу неволю босими ногами. Тоді я веселий, тоді я багатий, як буде серденько по волі гудляти. Кричать сови, спить діброва, зіроньки сіяють, понад шляхом щирицею ховрашки гуляють. Спочивають добрі люди, що кого втомило, кого радість, кого сльози. Сльози всіх нічка покрила, всіх покрила темнесенька, як діточок мати. А де ж Катрусю пригорнула? Чи в лісі, чи в хаті, чи на полі під копою сина забавляє, чи в діброві з-під колоди вовка виглядає. Бодай жива з чорні брови, ніколи му не мати, коли за все таке лихо треба відбувати. А що далі спитаєте? Буде лихо, буде. Зустрінеться жовті піски і чужі люди, зустрінеться зима люта, а той чи зустріне, щоб пізнає Катерину, привітає сина. З ним забула б Катерина шляхи в піски гори. Він як мати привітає, як брат заговорить. Побачимо, почуємо, поки спочину. А тим часом розпитаю шлях на Московчину. Далекий шлях, пане брате, знаю його, знаю, аж похолоне серце, як його згадаю. І попоміряв я колись, щоб його не мірити. Розказав би проти людям, а чи то повірять? Бреше, скаже такий сякий, звичайно, не в очі, а тільки так псує мову і людей морочи. Правда ваша, правда, люди. А на що ти знаю? Що сльозами перед вами буду виливати, навіщо воно? У кожного свого чимало, цур же йому, а тим часом візьму лиш кресала та тютюну, щоб, знаєте, до мене журились, а то лихо розказувати, що предке приснилось, нехай його лихий візьме, тому що подаркує, де тому, як Катерина з Івасем мандрує. За Києвом, за Дніпром, понад темним гаєм ідуть шляхом чумаченьки. Пугача співають, іде шляхом молодиця, мусить бути спроще. Чого ж сумна, невесела, заплакані очі, латані в цвітиночці, на плечах торбина, у руці ціпока, на другій заснула дитина. Зустріла з чумаками, закрила дитину, питається. Люди добрі, де шлях на Московщину? Московщину, оцей самий, далеко не Бога. Саму Москву, Христа ради, дайте на дорогу, бере шага, аж труситься. Тяжко його брати. Та й навіщо, а дитина, вона ж його мати. Заплакала, пішла шляхом, в проворах спочила, та синові за якого мідняка купила. Довго сердечне, зайшла та питала, було таке, що й під тином з сином ночувала. Бач, на що здалися карі оченята, щоб під чужим тином сльози виливати. Тож дивіться і кайтеся, дівчата, щоб не довелось москаля шукати, щоб не довелося катря шукати. Тому не питайте, чому люди лають, чому не пускають в хату ночувати. Не питайте чорноброві, бо люди не знають, кого Бог карає, той на світі той. То й вони карають. Люди в'ються, як ті лози, куди вітер віє. Сиротинець сонце світить, світить та не гріє. Люди б сонце заступили, якби мали силу, щоб сиротиня не світило, сльози не сушило. А за що, святий Боже, за що світом нудить? Що зробила вона людям, чого хочуть люди, щоб плакали? Серце моє, не плач, Катерина, не показуй людям сльози, терпи до загину. А щоб личко не марніло з чорними бровами, доски сонця в темним лісі, вмийся сльозами, умиєшся, не побачить, то й не засміється, а серденько відпочине. Поки сльози ліються. От таке та лихо бачити дівчата. Жартуючи, кинув Катрусю москаль. Недоля не бачить, з ким їй жартувати, а люди хоч бачать, та людям не жаль. Нехай кануть, кажуть, і гинуть, не буде ще дитина, коли не заміла себе шанувати. Де ж Катруся кротить? По підтинню ночувала, раненько вставала, зберігалась в Московщину, аж зима впала.
блищить полем, заврюха, іде Катерина, в очах вихов тяжко, один світить, іде Катря, шкандибає, дивишся, щось мріє, либоні йдуть москалики, лихо, серце мліє, полетіла, зустрілася, пита, чи нема мого Івана Чернявого, а ти їй, ми не знаємо. І звичайно, я ж москалі сміються, жартують, айда баба, айда наш, кого не надують. Подивилась Катерина, і ви, бачу, люди, не плач, сину моє лихо, що буде, то й буде, ходим далі, більш ходила. Отдам тебе, мій голубе, а сама загину. Реве, стогне хуртовина, котить, верне полем, стала Катря серед поля, даля, дала сльозам волю. Утомилась завірюха, ледь-ледь позіхає, ще поплакала Катерина, та сліз більш немає. Подивилась на дитину, гниє сльозою, червоніє, як квіточка вранці під росою. Усміхнулась Катерина, тяжко усміхнулась, коло серця, як гадина чорна, повернулась кругом мовчки, подивилась, бачить ліс чорніє, а під лісом край дороги глибонь курінь мріє. Ходімо, сину, смеркається. Коли пустять в хату, а не пустять, то й на дворі будемо ночувати під хатою, і заночуємо, сину мій Іване. Де ж ти будеш ночувати, як мене не стане? Собаками мій синочку кохайся на дворі. Собаки злі покусають та не заговорять. Не розказують, сміючись, а саме їсти і купити. Бідна моя головонька, що мені робити? Сирота собака має свою долю. Має добре слово в світі сирота. Його п'ють і лають, закують неволю, та ніхто про матір нас ніх не спита. А Івася спитають, зарані спитають, не дадуть дитини домови дожить, на кого собаки на вулиці лають, хто голий голод, під тином сидить, хто лобуря водить, чорняві байстрята. Одна його доля, чорні провинята, та й тих люди застрій не дають носи. Під горою яром долом, мов ті діди високочолі, дуби з Гетьманщини стоять, у яру гребля, верби в ряд, ставок під кригою в неволю, і ополонка воду брать, мов покотьоло, червоніє, за хмари сонце зайнялось, надувся вітер, як повіє, нема нічого крізь біліє, тільки лісом загуло, реве, свіще завірюха, палюся завила, як ти море біле поле лісом покотилось, вийшов з хати карабівнічий, щоб ліса глядати, та де тобі, таке лиха, що й не видно світа, еге, бач, яка фуга, цуржу йому з лісом піти в хату, що там таке, недобре їх розносило, мов справді за ділом не чіпоро, подивись лише, які побіліли, що москалі, де москалі, що ти схаменися, де москалі лебедики, та он, подивися, полетіла Катерина, та й не одяглася, видно, добре московчина втямку їй здалася, бо вночі тільки й знає, що москаля кличе, через пеньки за метами летить, ледве дишем, боса встала серед шляху, стерлась рукавами, а москалі їй назустрічі, як один верхами. Лихо моє, доле моя до них, коли гляне попереду старший їде. Любий мій Іване, серце моє кохане, де ти так борився, та до нього застремена, а він подивився, та коня шпорами в бок. І чого ж утікаєш? Хіба забув Катерину, хіба не впізнаєш? Подивися, мій голубе, подивись на мене, яка труся твоя люба. На що ж рвеш стремена, а він коня поганяє, ніби й не бачить. Постривай же, мій голубе, дивись, я не плачу. Ти не впізнав мене, Івана, серце подивися, їй же Богу, яка труся, дура, отв'яжися. Візьміть пророч безумною, Боже мій Іване, і ти мене покидаєш, а ти присягався. Візьміть пророч, тож ви сталі. Кого мене взяти? І за що ж, скажи, мій голубе, кому хоче дати свою Катрю, що до тебе в садочек ходила? Свою Катрю, що до тебе, для тебе сина народила, мій батечко, мій братику, хоч ти не цурайся. Наймочко тобі стане, з другою кохайся. З цілим світом я забуду, що колись кохалась, що від тебе сина мала покриткою, стала покриткою, який сором. І за що я гину? Покинь мене, забудь мене, та не кидай сина. Не покинеш серце моє, не втікай від мене, я винесу тобі сина. Кинула стримена і в хатину вертається, несе йому сина, несповита, заплакана, сердешна дитина. Ось де воно, подивися, де ж ти? Заховався, утік, нема. Сина, сина, батько, отсурався. Боже мій, дитя моє, де дінусь з тобою? Москалики, голубчики, візьміть за собою, не цурайтесь, лебедики, воно сиротина. Візьміть його і віддайте старшому за сина. Візьміть його, бо покинув, як батько покинув, бо дай його не кидала лиха є година. Гріхом тебе на світ Божий мати породила. Виростай же на сміх людям, на шлях положила і в ліс шляху, як навісна. А дитя осталось, плаче бідна. А москалям байдуже, минули, та воно й добре, та на лихо лісниче почули. Біга Катря боса лісом, біга та голосить, то прокляна свою Івана, то плаче, то просить, вибігає на возлісся, кругом подивилась, і в яр біжить. Де ставу мовчки опинилась, прийми, Боже, мою душу, а ти моє тіло. Шубов всю воду, попід льодом геть загуркотіло. Чорноброва Катерина найшла, що шукала, дунув вітер понад ставу, і сліду не стало. То не вітер, то не буйно, що дуба ламає, то не лихо, но тяжке, то не тяжке, що мати вмирає. Не сироти малі діти, що неньку сховали, їм засталась добра слава, могила засталась. А тому на світі, що йому засталось, кого батько і не бачив, мати отсурала, що засталось байстрюкові, хто з ним заговорить? Ні родини, ні хатини, шляхи, піски, гори. Біле личко, чорні брови, на що впізнали, змалювала, не сховала, бодай полиняли.
Шов Кобзар до Києва то сів спочивати, торбинками обвішаний його поважати. Мале дитя коло нього на сонці куняє, а тим часом старий Кобзар Ісуса співає. Хто де їде, не минає, хто бублик, хто гроші, хто старому, а дівчата шажок міхоноші. Задивляться чорноброві і боса, і голе, дала ж, кажуть, бровинята, та не дала долі. Їде шляхом до Києва Берлін чи з Тернею, а в Берліні господиня з паном та сім'єю. Зупинились проти старців, курява лягає, побіг Івась, бо з віконця рукою махає. Дає гроші Івасеві, дивується пані. А пан глянув, одвернувся, пізнав припоганий, пізнав ті карі очі, чорні бровинята, впізнав батько свого сина, та не хоче взяти. Пита пані, як зоветься, Івась, який милий. Берлін рушив, а Івася курява покрила. Полічили, що дістали, стали сіромахи, помолились на схід сонця, пішли понад шлях.